Що ж, добрий всім ранок. Після довгої перерви без стрімів аж цілий день понеділок. Ми повертаємося до контролу. Так. Чи були ми в дзеркалі? Ні. В дзеркало нам зараз треба зайти і побитися з нашим другим я. Так. Три об'єкти ми можемо тримати, і енергія відновлюється. Спроба номер два. У нас є айтем, який ми ще не брали? Ні, це ж коробка зі звуком. По-моєму, вона трошки підлагує. Я думаю, це пов'язано. This mirror up. Не дуже вона була і дрес. Не дуже вона була і складна. А мені за це щось дадуть? Cleanse the mirror. Так, а де воно? А тепер я, типу, просто вийти маю і після своєї прокленшу, так? Bureau was doing with this thing. Давай. Хоп, і все, і нормальне дзеркало. Well, it's cleansed now. This is gone. It's dealt with. Просто 4 поінти дали? У мене немає нових суперсил? Так, 7 мобіліті поінтів. Ну, це круто. На що ми їх хочемо витратити? Левітація. Ground Slam. Cease Duration. Additional Enemy. Large Enemy when their health is low. Meh. Ми зробили все для цього, значить просто енергії додавати, так? 20 енергії, 20, 30, 5. Трошки нелогічно, але окей. Плюс 20 енергії. Плюс... Давай... О, один лишився, окей. Astral Construct. Моди. А, ну ми моди не прокачували. Jukebox Token. А, це робити токени. Це не використовувати їх, це робити токени. Ні.
Upgrade shutter. Wait, unlock a final mod slot to increase base weapon damage. Монетки, то, що нам розказували, що є якась оця коробка, яку ти начебто, де керівництво сидить, захидуєш, і тебе відправляють в центр, не в бейсменті, там, де оці чорні шахти. Типу, ти телепортуєшся оттуди. Вони ще не знайшли туди дорогу, але ти можеш телепортуватись, використовуючи цей джукбокс. Єдине, що я не пам'ятаю, де він знаходиться, що нам про це сказали. Але давай ми зробимо шатер апгрейд. Супер. Моя улюблена зброя в цій грі. І давай щось туди поставимо. Так, у мене є... Projectile spread мінус. Ammo cost while levitating. Ну, не найкраще, але нехай. Headshot damage. Це все круто, але це дробовик. Damage while on health. Що, Павлуш? Павлуш, а що ти до нас в гості прийшов? Тобі треба літачок поправити? Що ти хочеш? Що ти хочеш з ним зробити? Ти прийшов подивитись, що я роблю? Подивився? Ні? Сонечко, у тебе вже садочок почався, що ти до нас піднявся? Господи. Місії для фарму. На, отак от. Ні, в понеділок я спав, але... Тобі привіт передають. Скажеш привіт в мікрофон? Скажи добрий день. Добрий день. Та голосом скажи. Ще раз. Добрий день. Що, подивитись, що я тут роблю. Яку? Стару чи нову? Вилками? А, ти їв там піцу. Помав, ти там полуницю їв. Здається, що там полуниця. Там у нас фотографія висить з Павлом Соломійкою на стіні. Хто там на стіні висить? Павлик Соломійко. Добре. Іди, мабуть, вниз, бо вже зараз Аліса приїде. Підеш? І закриєш татові двері, добре? Дякую. Сковорода у нас була, яка не пригорає, яку, ну, як і всі такі сковороди, не можна колупати металевими вилками, сковирюючи з них щось. І хтось із наших бабусь... добре пройшовся вилками по ній, тому сковорода, яка доларів 30 коштує, по-моєму, відправляється в сміттєвий бак. Єее, нам треба купити ще одну сковороду. Ну то таке, то знаєте, то буває. Катя засмутилась, бо це була класна сковорідка. Ми нею вже давно користуємось, і вона досі... до неї нічого не прилипає. Типу, можна навіть без масла готувати і не пригорає нічого на ній. Не пригорало земля і пухом. Так, recoil minus 5%. No, thank you. Headshot damage. Projectile spread мінус 17. Мабуть, візьму headshot damage. Раптом щось буде влучати.
Може бути, може бути. Так, case files. Про Mirror ми все знаємо. Мультимедія — це, мабуть, те, що задом наперед. Mirror debrief. Так, і задом наперед Mirror debrief. Personal моди. У нас зараз energy recovery speed. Я можу прибрати оцю от. Бо я взагалі нею не користуюсь практично. Єй! 25 місяців! Мабуть, на якомусь виступі стендапера. 30 для сковороди, ну це, типу, нормальна ціна. Просто для хорошої сковороди 30 баксів — це нормальна ціна. Просто штука в тому, що вони ж тут їх продають без кришок, розумієш? Типу, у нас дефіцит кришок вдома. Від якихось кастрюль використовуємо там, де плюс-мінус схожі діаметри. Точно, слухай, це ж у мене. Вони постійно, як штора падає, то одна із антен вайфайних звалюється вниз. Я в провінції шампань не був, тому не можу тобі справжнього шампанського запропонувати. Shield, health recovery per element pickup. Може бути корисно. Energy, evade energy cost. Lunch energy cost. Або цю. Мінус 18%. Мабуть, отак. Дуже дешева енергія в нас буде. Так, добре, добре. Що ми робимо далі? Які місії у нас є? Central executive to unite with your brother Dylan changed by his prime candidate program. Ага. Ну, десь так, десь так. Таке життя в Америці. Цю ржаву кришку я взяв у кредит на 30 років. Угу. І плачу всього по $35 на місяць, щоб кредит скоро будувати. Ось, use the token in the jukebox. Just find a strange jukebox token. She speaks to Irish to find out more about it. Я піду перевірю, як там доктор. Де вона? Research under hills 5. Окей. Десь у нас тут тільки що ж був цей. Fast travel research. Мені треба десь на вході, да? Типу на початку було parapsychology і опуститися вниз. Я не пам'ятаю де. Так всі кредити в результаті такі. Якщо ти береш кредит під умовних 7% річних, кредит на 30 років, піски всі, то порахуй, да, ти виплачуєш більше в 1.5-2 рази. Але, ну, для того, щоб зрозуміти логіку кредитів, треба пожити в Америці довго, типу. Річ в тому, що ми звикли жити і платити за все своїми грошима, ну, більшість із нас, я не знаю, може хтось бере мікрозайм.
Американці можуть дозволити собі їздити на новій машині, жити у своєму житлі, платячи майже ту ж саму вартість, що була б за оренду. Типу, тобі не треба збирати 10 років на новий автомобіль чи на квартиру. Ти можеш, коли захотів, одразу жити у своїй квартирі і їздити на новому салоні автомобілі. Так, ти будеш платити трохи дорожче, але ти будеш жити з комфортом. Ти не будеш з батьками до 30 років, поки тобі вдасться зібрати. В цьому вся суть кредитів. Угу. Так. Ні, сидр у нас є, але мені не подобається сидр тут. Так, мені ніхто не підказує, куди йти. Де початок? Де був ліфт? Мені здається, що мені буде простіше. Ashtray Maze. Luck and Probability. Знаєш що, я піду нагору до Central Executive і просто спущусь на ліфті. Бо я не знаю, який ближчий телепорт. Якби це тупо не було, але бігати по рівні я не хочу. Шектор Elevator. Research. Ні. Ні. Але багато товарів, коли ти купуєш онлайн, то тобі великим текстом пишуть його ціну без податків, звичайно. Тут штука в тому, що податки ніде, ні в одному ціннику ти не побачиш ціну з податками. Бо вона розраховується... розраховується на основі місця, де ти проживаєш, а не місця, де ти купив. Типу, якщо я приїду з українською картою і спробую щось купити, я не буду платити податок. Ну, ПДВ, як податок на додану вартість. Боже, скільки їх тут? Це прикол такий? Так, з української карти. Якщо ти розраховуєшся, ти не платиш податки. Бо українська карта зареєстрована на українську адресу, і відповідно ти з неї не повинен платити податок. Це один із цікавих моментів. Умовно, якщо я зараз візьму свою карту Монобанку, перекину на неї гроші, так, я заплачу комісію в, по-моєму, там десь 1.5% транзакції чи щось таке. Але при цьому я не буду платити, по-моєму, 7% податку на купівлю. Розумієш? Тобто я можу просто економити там 6%, не купуючи з американської карти, а просто пересилаючи собі на українську. Другий момент, що, ну, все-таки це було дуже вигідно робити до того, як з'явились обмеження НБУ на використання... на використання коштів в валюті за кордоном. Можливо. Ну, я кажу, я таким не займаюся, але коли приїжджав в Америку, наприклад, у мене була тільки українська карта, то так. Ти розплачуєшся в магазині, такий, вау, як класно. Потім тебе з'являється американське, ти такий, вау, а що це за 7% зверху ще? І ти такий, податочки, так. This is nothing. Clocks? Now that's weird. What's weird about a bunch of clocks? Shut up! I
Але так, як я вже казав, є ціна загальна, і практично на будь-який товар тобі одразу пропонують, кажуть, але ти можеш платити частинами, це буде там 5 платежів по стільки-то. Типу без, як це називається, кредит, при якому ти, безвідсотковий кредит, так, на короткі терміни тобі безвідсотковий кредит можуть робити. Що ти, finish synthesizing the samples? Ingest this pill, then go and find the source of the mold. Only there can we begin to understand how to stop it. So you promise I won't end up walking around covered in mold? Ugh, the pill will prevent any biological infection by the mold. Take a mystery pill because a rude lady in a hazmat suit tells you to. Great idea, Jesse. У мене немає ФОПу в Україні. Я податковий резидент Америки зараз. Але так, якби, якщо перераховувати гроші в Україну, то, напевно, треба з цього платити податки. Investigate Pit. Так, все це ми вже питали. В Америці я плачу податки, да, бо я податковий резидент Америки. Thanks for the information. My pleasure. No need to hurry back. Те, що я громадянин Америки, господи, Америки, те, що я громадянин України, не означає, що я повинен платити податки в Україні за те, що я не заробляю в Україні. Так. Тут у нас щось було. Це, по ідеї, ми вже з'їли якусь таблетку, яка мені дозволяє заходити в купи молду, правильно? Пішов в свій поворот. This must be the pit Underhill was talking about. Тут нікого немає. Ця карта вже порожня, так. В одному з коридорів була ця моз. То нам просто туди стрибати? I'm scared a little bit. Captain, note 7.25. Underhill sent us down this weird-ass threshold looking for whatever's making all these vegetables sprout. I will say this, it smells delicious. Hmm. Shatter, projectile boost. Ammo cost while levitating. No, thank you. Ми це замінимо на що? Projectiles fired plus 5. Це непоганий буст на дробовик. Oh god. The further I go, the worse it smells. Давайте, друзяки. Пригайте один одного. Ха-ха-ха-ха.
Це взагалі на карті є? Не зовсім. Давай, покажи, де твої друзі. Блін, тут можна загубитись, це прям якийсь лабіринт. Spin rate of fire, окей, це схоже на буст для цього. Spin grouping efficiency. А це spin rate of fire. Там accuracy, це rate of... Rate of fire просто означає, що ми швидше використаємо патрони, яких у нас і так мало. Я бачу, куди ти мене ведеш. Pierce Doom Boost. Це де Pierce. Привіт. Да, я вбив її на самому початку і з першої спроби. Вона дуже легка була. Я просто її закидував предметами, а коли вона хотіла вистрілити пару разів, чи стрибала на мене, я в сторону відстрибував все. Скін? Ні, де це треба було зробити? Може й залутав, я не знаю. Я не перевіряв. Зараз ми тут пройдемо цю частину. I'll be straight up eating the vegetables now, because, why not? Mm-hmm. Mom said, eat your vegetables. Eat too many and your skin will turn green. Green like Ollie's. Hey, Ollie, what'd you find now? Так, а ця точка як називається? Active Threshold Sublevel, окей. Та була де? В ресерчі? А, mirror testing. І що, мені треба зайти всередину туди? Чи де той скін лежить? Привіт, хлопці. Яка ще справа? На... Нагору в сенсі вийти з кімнати. Не так? Так. Оце от? Оце от він? А де його вдягати? Я не пам'ятаю, де вдягати. Вдягати, мабуть, на точках, так? Оу? Не тут? Баски. Board countermeasures. Серйозно? Oh my goodness. А, ти маєш на увазі просто в Central Executive? Чи саме в тій кімнаті, де поп? Окей. Та, ти що? Нічого собі. А, це той скін, який був на ній, да?
Тір Боже. Ні, мені такі більше подобаються. Ой. Добре, добре. Погнали. О, так, так, це наше улюблене. Active threshold sublevel. Ну вона його насила на виворіт, розумієш? Так, тут ми відкрили точку, супер, це глухий кут. Йдемо назад. Ну чи вперед. Тут теж глухий кут. Окей. Investigate a bit. Слухай, я вийшов з локації. Типу, мені здавалося, що тут велика локація, але ми її начебто пройшли всю. Я щось пропускаю. Екзекутів? Ти ж в екзекутіві... Так, значить я просто не знайшов. Ні, прокачане кидання предметів — це просто бімба. Так, давай ще раз. Я підозрюю, що мені треба сюди, але треба шукати інший прохід. Ну, тут глухий кут. Це ми вже перевірили. Це ми послухали. А, ось треба далі. Is that the source? It's kind of pretty. Ясно, треба було лишатись десь на горі. Треба брати три предмети зразу, щоб пішов реген. Ізі-пізі, лемон-сквізі. Is that the source? It's... Thank you.
being surprised by all the weird shit in this place. У нас прокачане метання, і у нас уже наполовину прокачана енергія. І у нас всі бонуси. Вон. Energy recovery speed, lunch energy cost, energy. Easy peasy lemon squeezy. Що це таке було взагалі? What the heck? Так, а де вихід звідси? Тут же ж підйому не буде. А, ось двері якісь. Так, але якщо береш три предмети в руку і зразу лупиш потрійну дозу, там вже нічого не допоможе їм. Шпонько. Ремзі. Ау-ау-ау. От не їжте солодкого багато, то бачите, що може статись. Ні, щити нараз пробиваються предметами. Так, fast travel. Active threshold. Parapsychology elevator. Psychology, мабуть, оцей. Повинен бути найближчим. Видається, згори чи де. Можливо, так. Яку сторону? Я не знаю, в яку сторону. І... У мене немає найближчого порталу туди. Central Research. От сюди, через Central Research. Де тут ця дірка в підлозі? Це ж вона, ні? Секундочку. Вікно відкривав. Так. Я не хочу, щоб я прийшла тебе врятувати. You've returned, I see. Yeah. Now tell me everything. Did you find the source? You did, didn't you? I found a big angry plant. Like gigantic. I killed it. You killed it? You found the source and you killed it? I could have learned so much from a live specimen. Her concern is touching. Really. It's too much. Here, I brought you a sample. A piece of the innermost mold. You're not such a lost cause after all. Strange. So different, even superficially. Another stage of growth, perhaps. Please, no more stages. You'll be pleased to know that cutting down the creature at the source has already resulted in a notable cessation of the mold's rapid growth. You've bought me time for further study. So what now? I'm glad you asked. While you were busy in the pit, a number of mold hosts were sighted beyond the threshold. They managed to sneak out without the Rangers noticing. There's a reason I didn't send Steve and Andy to find the mold source with the others. These vagrant hosts must be eradicated as soon as possible. The mold can still be spread by their overgrown bodies. Any idea where they went?
The hosts I've observed are not a sprightly bunch. Here are the reports I've received. They'll help you find them. I'll go take care of them. Good. And do be quick about it. There's a nice way to say that. Це буде ще один, типу, рекурентна місія, да? Типу, ходи, крім тих типів, зачищай ще і молд. I see. Поїхали нагору. У нас ще досі є той квест? Ні, того квесту немає, так. Langdon's Runaway. Japanese Pepperland. Mole Removal. Parapsychology Ritual Division. Так, це схоже на якісь повторювання просто заради балів. Ми візьмемо основний квест, мабуть. У неї ніяких немає абілок чи чогось, що відновлює здоров'я, правильно? Так, ми внизу. Ліфт у нас ще на рівень вище. Чи навіть на рівень. Тут. Добре, containment. Так, у нас зараз триває збір на маратон. Якщо хто не в курсі, не читає новини, не дивиться, написи в чаті. Якщо ми зберемо достатню кількість, то можливо, як і минулого разу, щось виграємо. І тоді у нас буде у самих розіграш. Із призів... п'ята PlayStation. Прикольно розписана гільза. Що ще було? Ну, якісь трофейні подаруночки. Пазл з четвертої Діабло. Здається, на 1000 шматочків. Так, багато всякого. Prime Candidate Program. Яку? Ми й не купили з трепіти. Ну, трепіти взяти нову, да. Ну, якщо трету, ну, підемо просто не зараз же. Логістика, security, кудись праворуч. Яку кнопку. Прямо після логістики через security. Okay.
по-моєму, теж щось було, ні? Чи тут було закрито? Ми тут не проходили. Чому я не можу перелетіти? Чому я не можу... Оу. О. Ага, ти просто не відкриваєш, тебе треба якось обійти. Окей. Ми тут не були? Charge, velocity, weapon boost. Нормальні бусти прилітають. Шостий ключ-менш є вже? Є. Треба подивитися, чи в мене достатньо ресурсів, щоб прокачати нашу узішку. Так, взяли і прибрали того. Що тут закрито? І куди я взагалі йду? Це така камера? Mark Gibson, male, age 28, returned from the astral plane approximately 13 minutes ago. This was his 21st dive. Patient is experiencing migraine-like pain, intense pressure behind the eyes, and partial blindness. He has no recollection of his time in the astral plane and appears severely disoriented. Preliminary examination revealed no immediate cause, so we will be sending the patient for x-rays and... What the fuck is that thing? Call Black! Get Marshall! Це не наш товариш, якого ми бачили? Який вирвався звідти? Це ми вийшли назад. Я майже певен, що в цьому шелтері ми вже були. Так, ми були тут. А? До кого? Ні, по-моєму, до якора не ходили. Я зараз намагаюся зрозуміти, куди мені далі. Мені треба в Prime Candidate Program. Як звідси пройти туди? Якщо я проходжу до Security... Яким чином я пройшов до Паноптикона? Може, мені треба праворуч через логістику? Можливо. Ні, диви. Праворуч наче теж дотикається. Зараз я подивлюсь тут. Оу! Блеківа нижнє підкреслення зариди в нас з 9 глядачами. Зариди. Ласкаво просимо. Ласкаво просимо. Так, у нас не фітнес, у нас тут просто контрол. Редячко ще. Як ваше нічого? Е? Зачистили сектор? Що, ви стрімили прямо із залу? Оу. Нема куди. Weapon mod full. Jeez Louise.
New rarity type. Мабуть, rarity. І приберемо зайві. Deconstruct. Все, що нижче третього рівня, приберемо. Супер. Що, питаю, в залі займалися? Я хочу зараз, коли в мене вже є бабуські, які можуть сидіти з соломійкою, нарешті спробувати хоч трохи побігати. Хоч якісь вправи робити, крім нахиляння на кріслі вперед і назад. Тут проходу немає, так? Це назад в security. Де прохід далі? Може тут? Ні, тут туалет. Так, ти казав прямо йти. Security panopticon. Окей. Окей. Що я пропускаю? Ці двері не відчиняються. І цей паркан не розбивається чомусь. Значить, треба обійти. Дякую. Бачиш, що тут робиться? Відкрийтеся двері. Аго. Добре, добре. Тобі гарного дня. Ну якось же ми туди далі потрапляли. І враховуючи оце, то скоріш за все через медичне крило. Оу. Допомагай. Як хтось? Ви закінчились? Кислись. Це точно. Де прохід далі? Security логістика. Все, гикнувся. Окей, без проблем. Пойди сюди. Типу якось отак далі проходити. Так, мабуть, що так. Autopsy report. The deceased was a blank-year-old blank with no significant past medical history. The subject was brought in after being discovered in the active threshold in an early stage of decay that is characteristically
fungal based in its appearance. During autopsy, the cadaver pleural cavities were revealed to be entirely filled by the fungus known as the mold. To an extent that medical staff were forced to put on decontamination suits. The procedure was also hindered by anomalies such as diseased high body temperature and undulating torso muscles, caused by trapped gases. Routine samples as well as tissue samples requested by Dr. Underhill were successfully extracted, however, the rapid retrogression outside of the host body need to be noted. Cause of death, mold ingestion. Refer to file 594.716 for full report. Біжить там за склом оцей тип. Знищили, так? Тут нічого нового не буде. Але стіна регенерує чомусь. What? What the heck? Це одна із тих штук, які мені треба було знайти. Окей, бачу. Тих? Так. Jeez Louise. Medical wing, parapsychology. Так, ми в security, значить десь тут повинен бути далі прохід, правильно? Prime Candidate Program, окей, this way. Так, вон двері. Бадабім, бадабум. Там тип? Що з ним? Modern technology. Він був схожий на нормального типа. Чого я так закубасило? Ага. Victorian Mirror. Blank. She was admitted to a mental ward for Victorian Mirror. Mirror supplement. A mental ward for emotional
instability soon after relocating to Illinois with her family in 1914. The item only appears on record again in 2006 when the Bureau investigated a sudden rise of disappearance in Blank, Illinois. Agents found the item hanging in the local library. They contained it quickly, though the missing people of the town were never recovered. August 18th, 1915. We're certified that the case of Mrs. Blank has shown her to be a lunatic under the reason of hysteria, bad company, and imaginary female trouble. What? Her fixation with the family looking glass is noteworthy, though not an uncommon matter when considering the female disposition. Mrs. Carver is a fit subject. Це якась інша? Тому що тут Карвер не закрито. Is a fit subject for the lunatic asylum and will remain in its confines until her affliction has passed. Signed, Dr. Blank. У нас не так багато докторів тут. Оу. Oh. Транзистор коридора мені сюди, да? Давай. After North Moore stepped down, I doubled every effort to find new prime candidates. There was no one. No one but me. That wasn't good enough. I pushed hard. I never wanted the Bureau to end up in that situation again. The Bureau needs a director. Always. When my time reaches an end, I want more options on the table. P1 through P5 were all false leads, dead ends, and disappointments. Then P6, Dylan Faden. He fell into our arms. No parents, they're gone, casualties of an AWE. The boy has exceptional talent. The oldest house will be his home. We'll build him from the ground up. He'll be trained and taken care of. Darling can be in charge of this project. I can't. I'll stay away. I will not fail the boy like I failed my own family. My daughter and my wife. We weren't careful enough back then. Something came home with me. I took work home. My Susanna got sick. When I realized my mistake, I wanted to bring her here for Darling to do what he could. Kate flat out refused. Civilian doctors treated our daughter, but they didn't have a clue. She died. Kate left me. Same old story. That was a long time ago. The Bureau is all I have now. And the prime candidates are our future. There are two. P6 and P7. P7. We're spoiled for choice. P7 — це ми, правильно. І вони знали, що ми прийдемо. Фактично. Окей. Okay. I see. The Bureau needs a director. Our future. Thank you.
Have a nice day. Whoa, whoa, whoa. What? Okay. По-моєму, там трошки щось викривляється. Це достатньо велика територія, так? Is this what Dylan wanted me to see? It doesn't matter. We need to find that projector. Так, вони шукали нас. В бібліотеці, в парках. Аутфіт кандидата PC. Добре. Subject Jesse Faden. Cause for concern. Departs. Arrives Sydney. Arrives in New York. Вони слідкували за тим, як ми добралися до Нью-Йорку, правильно? We used to play there all the time. Me and Dylan. And other kids as well. We loved it. This time, I remember, was different. We found a way in, deeper into it, like it had shifted. We went inside, and that's where we found the slide projector. A dump is a place for lost things. Things that have been thrown away. Did you ever feel that way when you were growing up, Jesse? What? No. Yes, but that has nothing to do with... Was there a slide projector at your home when you were small? Those were before your time, I suppose. But your family did look at photos together, maybe. In one form or the other? Maybe. When was this? Can you remember? At parties? Barbecues? How did it make you feel? Did your parents ever show pictures that embarrassed you? Was alcohol ever involved at these parties? Did your parents drink? Did that make you uncomfortable? No! That's just stupid. Come on. That has nothing to do with this. Nothing. The slide projector, let me ask you this. As a child, did you ever fantasize about worlds inside pictures? Inside a painting? You know, stepping into a painting, into a hidden world, escaping and finding adventure there? Це підказка про те, що за картинами щось ховається, так? I don't... Stepping into a picture, painting. I don't think so. I don't remember. Maybe. I don't know. А я тут навіть не можу атакувати. Так, добре, добре, де ми? They studied what happened in Ordinary here. That's the place to start looking. Prime candidate wrong. Okay, find the Ordinary AW area. Okay, this way. Your creepy teas delivered in race. You
Dead dog? Yeah, like a straight up deceased dog. Had a collar on it and everything. It'd been rotting in the box since they packed it up. Go ahead and imagine how that smelled. So don't go winning to me. I wish I got to watch a parrot of humans. What? Work chat. Willow AWE shipping manifest. Hollow sphere. Vitrified soil. Animal carcass. Rusted metal bucket. Leather wallet. Aged shotgun cartridge. Okay. Take his skeleton. Energy, подожди, personal mod ще вищого класу. А п'ятого? Energy плюс 14%. Воу. Так, а це у нас Energy Recovery Speed 28%, а у нас є 39%. Holy moly. Блин. На що таке робити? Ну це ж не гра з жахастиком. Так, які її відпустили. Very different one, sure, but both in a cell of some sort. Am I out of the cell now, or is all this the house and being the director just another cell? Who's really in charge here? Чому ми не зустрічаємо цього нового тіпа? Отого одного око. Ми далеко від кінця гри? Мабуть. Так, ми відкрили цілу нову зону. Що? Нью-Йорк Сіті Сабвей? Стоп, це якась тестова зона? Ха? Звісно, ми є. Це почалося там, і це... А чому ми не пам'ятаємо цього? Чому ми не пам'ятаємо, що ми були тут? Так, abilities. Ще 30% енергії. Є. І... Astral Construct. Spin. Так, я можу пропрейдити спін. Супер. На максимум. Чудово. Так, що ми можемо до спіну додати? Четвертий цей, окей. Ammon Levitating, ні. Rate of Fire. Rate of Fire Boost. Spin Rate of Fire Boost.
Headshot damage. Я візьму headshot damage, бо мені здається, що headshot damage погано. І... Ну, давай rate of fire. Якось нам буде працювати. Сильно розкидується. Тейбл. Або треба вийти в цю зону і там нам розкажуть, де далі. Gotta be a way to rotate these tracks. Maybe there's a control panel. Whoa. What? Oh! Цей тип. I see. I see, baby. Привіт, привіт. Damage boost, так, та штука за нами ганяється, так. І буде ганятися. Workshop teeth. Guess who just had to inspect an inbound delivery of like 100 teasy tiny little boxes? Me, that's who, and you know what was inside? Each one? A single human tooth. Freaking gross. Так, добре. There's gotta be a way to rotate these tracks. Maybe there's a control panel nearby. It should be one somewhere around. I'm looking for it. Control panel. Так, ну вона має бути тут, правильно? Bridge operator. Фух.
Але, судячи з усього, нам не сюди, так? Може мені треба штовхати? Не треба штовхати цю платформу? Це ми повернулись назад. Добре, ми в коридорі. Мені треба або туди, або туди. Там зачинено, правильно? І там зачинено. Значить, єдиний шлях — це вперед. Ні, я не був тут, це і є шлях далі. Ми йдемо якимось стрьомним коридором. Блін, по-любому зараз буде щось на мене вистрибувати. Треба перетворити прикольну гру про порушення всіх законів фізики на хорор. Так. Гвинтокрил, туди треба вставити медичний блок. Він тут не один. Логічно, ми зараз маємо відкрити ворота, судячи з усього, так. Щоб продовжити шлях далі. Ага. Так. Один має бути десь. Звичайно, якщо він є тут, це значить мені треба взяти його. Я вийду в ту кімнату, там станеться щось погане. Ще не все. Мені треба нагору. Чи я десь пропустив внизу один? А я подивлюсь швиденько. Так, ну я наче бачу дуже добре. А, мабуть, це вірно. Я ставлю ці батарейки, піднімаюсь нагору. І просто відкриваю ці двері. Пасивний реген був би непоганим, коли у нас немає битви, це зекономило б трохи час. Search for slide projector object of power. Окей. Okay.
Ага, це ми на горі над місцем, де... Ми ж були тут уже. Ні. Airplane... Examination request. Airplane records. The airplane in question has been brought in from a private airfield located in the town of Blank, Cincinnati. It is suspected to be connected to the Blank AWE. See case file Blank for details. And is being evaluated for altered status. The plane is currently being stored in the transit corridor in the containment sector. Both here, the New York subway tunnel, special access Blank for more information on tunnel Blank and links to Urban Legends Center or on Ghost Station abandoned tracks and Blank. See file 412-4521. The plane's black box is currently being awaited for Blank Blank, and initial readings have been taken by research team. Renault altered status has yet been detected. Refer to 912-8371 for full report. I see. Так, тут нема ніякої кнопки, яка відкриває ворота. Я трохи здивований. Мені здавалось, тут щось мало бути. But that's totally fine. Holster. Ordinary AWE Stage A1 dump. Witness testimonies. The first slide was a room with dirty wallpaper and dolls on a shelf. There were lots of dolls. 2002. The house was empty, no one lived there. We played in there a lot. It was our secret playhouse. Okay, Jesse and Dylan. Dylan Faden, Jesse Faden. I went to school with Neil. Some kids called him Nosebleed Neil. Note, likely Neil knows Nosenberg missing. It was mean. He had asthma. Tom, note, likely Tom Barlow missing. And his gang, Freddy, note, likely Frederick Bartwell missing. Hugo, note, no one by this name was found in public records. Bullet him. He brought Neil to the dump to play Dylan. Extrapolated information. Unconfirmed existence of additional slight designated house. Wow. Це не може бути глухий кут. Really blind. You're listening to America Overnight, celebrating 29 years, shining a light in the shadows. Ordinary — це об'єкт з великої літери. An LBD occurred in the town of Ordinary, caused by an object of power slide projector discovered by local children at the dump outside of town. And a specific set of slides are used in the projector. The projected images open a doorway to other dimensions. Multiple slides were used by the children, resulting in the disappearance of the town adult population. Wow. Event response.
On August 30, 2002, siblings Dylan Faden, 10-year-old, CP6 materials, and Jesse Faden, 11-year-old, CP7 materials, were playing at the local dump when they found a discarded slide projector, COP15 case file, and Darling presentation blank for details. A team led by Director Trench and Dr. Darling arrived at the site on September 14. The AWE had ended. But the team found the Faden children, who led them to the slide projector and the slides, which had been burned with the exception of one. Jesse escaped when agents attempted to detain the pair. In total, 17 surviving individuals were found in the town. All of them were brought in for questioning and tests. See interview blank for prime candidate program file blank. There is a curious correlation with the yet unknowable forces intruding upon our world, in the form of altered world events. These forces gravitate toward archetypal objects, a gun, a television, a supposedly haunted house. So clearly humanity affects this process. Our collective unconscious is a map of sorts. We hold the key, but we don't know how to use it. We create these archetypes through everyday life. Popular culture, urban legends, but we are observing and influencing a complicated system in action. We can change the likelihood of something being a receptacle for these forces just by thinking about it. But we haven't found a method to control the outcome. And yet, there's something unique in us, in our dreams, in the conceptual reality with power, with our minds. What's the cause, and what's the effect? Are we the starting point, or just a necessary evil in this? A byproduct, a reflection, a projection? We'll struggle to find the answers to these hard questions, or die trying. Was it an intro? Stage 4A, town proper. Jess and me followed the dung monkeys to the cave. There was a lot of them. More of the kids from town had joined up. It was really scary. Jesse grabbed the projector and we ran as fast as we could. They chased us. I fell and hurt my knee. Jesse tried to help me, but the dung monkeys were coming. Dung monkeys? They were just about to get us, but the Neil showed up. Neil looked like a dog, like a melted dog, but I knew it was him. Neil said a lot of times he didn't like being a boy because Tom just beat him up. I think he liked being a dog. The projector wouldn't turn off, so we changed the slide to the hand. I heard her immediately. She promised to help. Oh. Це, мабуть, оця от в голові як штука. Джесі Фейден сказав так. Джесі said, we should call her Polaris. It's because she was doing stars at school. Okay. Additional slide designation, hand, is verified and in bureau possession. Unconfirmed existence of paranormal entity designated Dog Neil. О, ні-ні, не кажіть, що тут буде пес Ніл. Паранормальний пес Ніл. Evaluation of Dylan Faden, formerly P6, performed by Dr. Carla Vaughn. The questions asked here correspond to the fifth iteration of the Gunner's psychological assessment. Are you ready, Dylan? Let's begin then. In a single word, describe the world around you. Where's Casper? Dr. Darling is out of the building today. He's never out. He didn't want to come, did he? He never visits, not since Roberts. To tell Darling it wasn't my fault. I couldn't control it yet, but I can now.
I learned. Will you tell him? In a single word, describe the world around you. A prison. A cold, empty prison. Not even a poster on the wall. What is the next number in the sequence? 3, 6, 9, 12, 15. 18. What day is it now? How the hell would I know? It's not like they're giving me a calendar. You find a rabbit in the woods. It is breathing, but not moving. You cannot see any blood. What do you do? Leave it. Expand on that. It doesn't matter. The rabbit's not real. None of it's real. What day is it today? Do you enjoy asking people questions that can't be answered? Is this what gets you up in the morning? What you dreamed of doing as a scared, stupid little girl? Can you describe a dog to me? In ordinary, we had a friend. Nosebleed Neil. And when it all went crazy, you know what I mean. Nosebleed Neil turned into a dog. Or something like a dog. What day is it tomorrow? Fuck off! I don't know! There is no calendar! How can I fucking know? Dylan, calm down. Fuck you! Fuck you and fuck Casper! Hey! Are you watching this, you old fuck? Did you send your bitch because you're too scared of me? Where is Casper? Security, get a team in here. I need... Cool stuff. Для чого вони його провокували? Що вони хотіли таким чином? Так, що, я можу щось зробити, якийсь покращення, update, grape, pierce, construct, charge. На це не вистачає ресурсів, але то не принципово. Stage 1B, dumb witness testimonies. The second slide we called the meadow, but it was a really just an empty lot with a bunch of weeds. There was a shack, and a phone line. It smelled like flowers there. It was powerful, intoxicating. We had crazy dreams there. It must have been because of the smell. I didn't like it. Didn't like losing control in the dreams. Everything was melting, and then when we'd come out, everything had melted around the projector. Okay, Jesse. Neil was really into it. We found out he'd been coming there more and more on his own. Then Tom beat the secret out of Neil and found the projector. He and his goons took it. Okay, we saw Neil had got lost inside the meadow when Tom changed the slide, but that's not what happened. Oh my goodness. Тобто він опинився всередині, типу зайшов через двері чи що, і вони змінили слайд. Unconfirmed existence of additional slide destination meadow. Yeah. Так, це зараз відкриє вікно якесь. Let's see what they have on ordinary. It's all here. Our home, our school, the woods, the dump. Ordinary AWE. Okay. Stage 4. Чуваємо себе Годзілою чи що? Звичайно. Slide projector in the dump outside town.
Did they recreate that too? Is that where they keep it? I don't know, Jesse. I don't know. Please don't ask me. I have no freaking idea of what's going on. Personal mod for evading energy cost. Personal mod is no rarity. Це до четвертого приберемо. А? Stage 3. Tom and the others had gotten worse, scarier. The math teacher, Mrs. Chester, tried to make them listen, and they pushed over a piano on her, broke her legs. Then Tom bashed her head in. Bye-bye, Mr. Chester. What? Вони штовхнули на неї піаніно, зламали ногу, а потім розбили їй голову. That was the tipping point. It was Lord of the Flies level bad. Як там король мух? Я не читав, це якийсь твір художній. The grown-ups realized something was wrong. The police came and literally dragged Tom and Hugo and the others away. Tom was screaming that the not mother would make them all go away. They enacted a curfew for every kid in the orderly. Mom and dad were pissed, asking us about the dump, about everything. I remember wanting them gone, like Tom has said. When we woke up next morning, pretty much all the adults had just vanished. Was I responsible? Did I don't know. Disappearance of majority of ordinary population confirmed to result from slight projector-related AWE. Holy moly. Так, звідси ми зістрибнули, так? They say when you visit your childhood home, everything feels small. Like a miniature, not real. They got that right. You mentioned a poem last time we talked. By Thomas Zane? Yes. Beyond the shadow you settle for, there's a miracle illuminated. I looked the poem up. Only I couldn't find any poet by that name. I did find a European filmmaker who moved here in the 60s named Thomas Zane. What? I don't... No matter. It suits you very well, the poem. How you see things. Maybe you wrote it yourself? I didn't. No matter. You've said a few times that you feel like there's a piece of you missing. Can we talk about that? Okay. Yeah, it's this... I feel an emptiness, a yearning for... something that I think I lost. It's natural for you to feel that way. Your brother and your parents are dead. No. No. Dylan's not dead. And that's not even it. You're referring to the imaginary friend from your childhood? Polaris. She's come back. After a long time, she's calling me. In a dream I saw, she showed me things. Jesse. It felt more real than anything. As real as what happened in Ordinary. The industrial accident in your hometown? That you believe Polaris caused? No. It wasn't an accident. There was no industrial accident, and Polaris didn't cause it. She saved
Me and Dylan. Jesse. No! It was a cover-up. The government knows about it. There were agents there. Agents from... I don't know exactly, but they took Dylan. They... I'll find them. I won't stop looking. Це записи від звичайного, типу, психіатра чи що? Building there. I have to leave soon. I have to be there at a very specific time. Something hugely important is going to happen. Jesse, you know we can't let you go until you're well. And that begins by understanding what's real and what's imagined. Окей. Схоче нас переконати в тому, що нам все вдається. Так, все у нас в голові. Вставляй всі ці контейнери. Ordinary dump site. Ordinary dump. А, це просто стоять ці предмети. Ordinary dump. Ну там буде boss battle по-любому. The whole landfill here in the middle of New York. And nobody saw a thing. Pretty unbelievable. By order of Dr. Darling, all work in the ordinary dump. Is to stop. Секунду, телефон дзвонить. Так, this area will be sealed at the end of the month. Please remove personal effects before that time. Any photographic slides? The type used in slide projector found in the area should be delivered to Dr. Darling immediately. Та багато їх спанилось. Кажіть, що ми зараз будемо десь за кілометр звідти. Thank you.
цих аддонів сипеться просто в грязі. Так, спроба номер два. Here in the middle of New York, and nobody saw a thing. Pretty unbelievable. Should check that lab. Ой. Треба подивитись, що мене достатньо для того, щоб енергію прокачати. Effective immediately. I'm setting up a new department. Dimensional research in the research sector. Transferring the slide projector there. That's where my focus will be now. The ordinary site remains as is. We'll be back to...
I don't know when. Darling took the projector to the research sector. He dedicated a whole area to it, so he knew it was important. Dimensional research. That's where we go next. Є тут ще щось цікаве? Я підозрюю, зараз двері відкриваються. Зробимо шкодкати. Так. Ага. Research. Мені треба research. Як найшвидше туди добратися? Будь туди, так? Так. Цей проектор ми вже бачили, тут ми все бачили, просто треба добігти до телепорту. Ось і він. Research. Я можу щось прокачати? Так. Все, енергія максимальна. У нас ще є два. Shield strength? Ні. Мабуть, levitation duration буду. Так, first travel. Search. Оу, Мейс, мені треба в лабіринт уже. Central Research? Це буде найближче? Хтось відфоловився.
Anthropology. А тут нічого немає, так. Йдемо в лабіринт, а там хтось є? Ніхто не дивиться. Цікаво, чи можу я звідси долетіти, наприклад, туди? Мабуть, ні, бо ми знаходимося нижче цього рівня. Теоретично я міг би кудись туди долетіти. Але тут насправді, мабуть, нічого немає. Contact the janitor if you need to get through. Broken? How many dead ends can this place have? We need to find Rati. Hey, tenants, janitor office. Вентиляція найближче? Ні-ні-ні, мені треба цей janitor офіс. Я дивлюсь, що ближче всього до нього було. Виглядає, наче вентилейшн, але я не знаю, на якому на рівні. Так. О! Знайомі люди тихенько луркають і не вітаються. Приїдемося. Так, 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 так. Хотлайн новий є. You have heard wrong fake news. The board is A-OK intact. The rebel faction descent is former fired. The crisis pushes over. This is not a matter of worry for you. You can hang up now, please. Хто на тому кінці, блін? Дуже цікаво. Так, мені туди? Начебто так.
По-моєму, в кінці цього коридору Janitor Office проводиться. No, Ati. Where is he? Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Guess I'm about to find out. А? На місці, де була картина, з'явились двері. Так. А, це додаткові квести, так. Він точно щось тямить. Тут ключова фігура. Тепло ці двері? Чому вони зачинені? Я не можу тут пройти, окей. Воу. Ми знаходимось там, де я думаю. Над... Так. Ми були отам внизу. А він додаткові квести дає. Для того, щоб, типу, щось почистити. Я не знаю, чи мені треба було там перестрибнути. Оу, ця зона взагалі закрита. Оу, я правильно йшов. Ми зайшли з іншого боку. Сюди. Щось буде, ой, щось буде. Ми тут ще не були. Cyclone Pumps. Йоу. В цих кімнатах зазвичай є якийсь лор. Просто радіо, яке не працює. Cool stuff. А нам не дали більше очок? Ні. Вже більше нічого прокачати. Shit. What now? My old enemy the clock is blocking the pipe. Mold's gotten in here too. All right. She said, Оу-оу-оу.
прибираємо ті, що клюються здалеку. Так, а ну. Іде. Скільки енергіригенець, мені вигідно тримати їх вище заряженими. Завжди ці двері на місці. Suomenlahden länsiosa on Pohjois-Itämerin etelän ja lounaan välistä tuulta 5-12 ajoittain noin 14 metriä sekunnissa. Myöhemmin iltapäivällä. Радіо на столі. Праворуч. Радіо на вікні праворуч. Радіо на тумбі ліворуч. Праворуч, праворуч, ліворуч. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri. Тут немає. Окей, окей. Що за третіми дверима? Пюйта, утуа. Okei. Okay. Я просто вмикаю його. Viisi, puoli pilvistä, yli 20. Менше не стало, я думаю, може воно якось стане менше його. А логіка тут. Щось помінялось. Воно зникло з перших дверей? Так. А, то логіки не було, треба було просто повмикати всі радіо. Пу-пу-пу, а ключ от чого я знайшов? Я ж взяв тільки що ключ. Я ж взяв ключ на столі. Він не від тих дверей? Я повинен тепер вимкнути радіо? Так, це ж квест. І де я опинюся?
Albany AWE-29 Van Summer response team was dispatched for a possible AWE in progress at Blank Albany. At the scene, the team encountered and retrieved AI-63 event response. The bureau had discovered... discovered numerous online messages boards regarding loud noises coming from the abandoned shipping warehouse belonging to the Blaine Corporation. Local law enforcement have discovered numerous bodies in various states of mutilation in the vicinity. These, along with the noises, were considered to be evidence of werewolf due to the fact that they only occurred on the last three full moons. Field Agent Blank accompanied a squad of rangers, ranger trainees to the site as a form of field training. The likelihood of the genuine AWE was considered low. Despite the evaluation, the team encountered a highly violent altered item, which they successfully retrieved. Такі старілки стоять. Ми ж були тут в цілому, так? Непоганий у них рейндж. І це ж тут мають бути ці два їжачки. What happened? Є сенс з ними битися, чи краще просто... полетіти? Здається, що так краще. Окей, куди далі? Вперед або вниз. Якщо чесно, немає бажання кожен куточок перевіряти тут. Оу. Albany. Upon arrival, the squad broke into the warehouse and discovered boxes of undelivered merchandise abandoned by a previous owner of the warehouse. And they investigated the noise blank along the south side of the building caused it to collapse inward. Wooden crates and accelerated physical blank from blank rendered field agent blank and two of the trainees unconscious. The others escaped the warehouse before it collapsed entirely. In the rubble, they found AI-63 at the origin of the blank, attracting and repelling derbies. Привіт! Я бачив тебе. В луркерах. They stood guard around the item until the moon set, at which point the alter effect ceased. They returned the item to the bureau without further incident. No fatalities occurred. The collapse of a warehouse was not witnessed by civilians, and those no reinforming by the communications department was required. Okay. Відео для OBS. Ну супер. Дякую, що завітало. Я так розумію, що тут повинен бути якийсь типу ліфт, який нас провезе туди. Так? Ні? Follows Ahri Vision. And we are here.
А я можу вище піднятися? Ні? Вона тільки... як це назвати? Левітує трошки. Після того, як підніметься. Початково. Cable card control. А, ну так нам туди. А, ну звичайно. Велика червона кнопка, яку я не помічаю. Бо там завжди якась лампа, яка підсвічує. О. Що за відео робиш? Воу! На тобі. Чому він заспавнився тут? Ще є. Хлопці, ви закінчились? Ні, ліфт не їде, вони будуть прилітати. Так, я тут захопив. Wow. І ж це все. Добре, добре. Так ти продовжуєш стрімити, правильно? Ти ж казала, що закинула стрімерство. Правильно. Повертайся до цього. Нічого, то дивиться інші стріми. Роби свої. Нам мало про цього прибиральника розповідали. Ми про нього нічого не чули, крім того, що він просто з'явився, так? Це щось таке, що ти просто повинен прийняти. Nowhere. Unmapped app. Йо. Таймер про те, що зараз. Таймер. Таймер про марафон. Я вже мав влазити. Дивно. Ванда ж вімкнена. Okay.
Я не можу її натиснути. Мені треба туди, так? Треба просто йти вперед. There's something up ahead. Do you see it? Hey, girl. What a fin. Holidays, holy. Huh? Ati? Then Ati? Did you miss me? Did you have this in your sock? Yes. No. Park, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Did that really just happen? Of course it did. He gave me his cassette player. It'll get me through the maze, huh? The janitor always has the keys. І ми маємо повернутися в лабіринт. Що ми можемо прокачати? Левітація. Я не думаю, що я буду Ground Slam'ом користуватися, і тому я візьму зараз на плюс левітацію, те, що я можу використати. Нам треба research. Оу, точно, в нас же в мейзі є прям телепорт. Це він таку музику слухає. Цих сил ти, типу, не зможеш просто по цьому лабіринту ходити, окей? Вау! Oh.
Це? That was awesome. Це, мабуть, найкраща міні-послідовність. Прикольно. А що це була за музика? У мене ж по-любому копірайт прилетить на відео для нього. I led the expeditions into Slidescape 36. They told me not to go. The director should not put himself in danger. I told them to fuck off. I've seen action before and I had to witness this myself. To find some meaning in all of this. I couldn't sit on my ass. Alone with my thoughts, my memories. Anything but that. Those who survived were deeply affected by what we found there. By what Darling brought back. It changed everything. Whether that's a good thing or a bad thing remains to be seen. But I did find my meaning in that desert. A sound, like a needle drilling in, cutting through the containment suit and reverberating at the base of my skull. My whole being. Darling said it was nothing.
but he was wrong. It's been there ever since, growing into a certainty, into an understanding of what's at stake here, what kind of a threat we're facing, and what must be done to stop it. Супер. Це те, чим ми займаємось останні майже 3 роки. До речі, це скоро буде 3 роки, як канал існує. Перезапущений канал існує. Будемо святкувати. Artist Cabin. The expedition into Slidescape 36. Де ми? Вау, ми пройшли через лабіринт, який не відкривався, і тепер ми в новій локації. Круто. Не знаю, подивимось. Візьму якось маленьку капкейк. Dimensional Research. О, це ж ми йдемо в сторону... Slide projector, так. Janitor complains. Has anyone else seen the janitor moping up around here? Isn't this... Is a restricted access area? Who gave him permissions to come in here? And how the heck did he get through the maze? А ви яким чином сюди дійшли? Yeah, you want me here. Finding the projector was how this all began. What started in ordinary ends here. You, me, Dylan. We've all come full circle. Однакові предмети лежать. І стільчик. Щось червоне. Я бачив тут якийсь айтем ось він. The old dimensional research stuff. I've heard that numerous people have been complaining about the sand piled up around dimensional research. This sand is precious research material from a foreign dimension and will be examined more thoroughly when I have the time. If you attempt to clean up, dispose of this sand, I will bar you from any further research and... You will spend the rest of your career leaking envelopes in a cubicle starting at the cat poster. Do not touch my sand. Доктор Дарлі не буде босом фінальним, так? Він повинен бути. Він пішов сюди і не повернувся. I don't like it. Side projector research. Slide projector research. Hadron resonance lab. Yeah. It doesn't look good. It doesn't look good. There was a doorway here. To where Dylan and I went, where the projector took us, where we met you. The bureau opened the same door here, but there's just... an echo now. Are you close? Just on the other side? Ви не хочете, щоб я туди йшов? Я не можу відкрити поки ці двері. Не хвилює, що вони також кольору, як і всі вороги підсвічені. Вау. Ні, ну якщо вже гра нас пускає сюди, то давай перевіримо. Ні, схоже, що тут нічого нема під стелею.
Там є прохід, це я бачу. О! Перестарався. Вон там все-таки щось було, секунду. Так. А як я туди застрибнув? Ага, а, звідси. Ось, так. Воу-воу-воу. Лутбокс. Field efficiency. Упс. Трошки поламали ноги. А де проектор? The projector's not here. Moved again. What did Darling do with it? I've got to find out. Поїхав дід. Що не ясно. Ага, це ізолює всю кімнату. Only one slide remains. Dylan's sister burned the rest in ordinary before we could intercept. The text on it, color slide film, this side towards screen, and the number 36. The topography of slidescape 36 bears deep wave marks. On the slide and in the distance, there's a formation of five pillars like crude outstretched fingers. There were casualties on our first expedition. Communication is an issue. There is no sound there, as if you've gone deaf. And radios don't work. Correction, resonance from an unknown source in part within the range of audible frequency. It acts in unpredictable ways, causing feedback loops that can tear you apart. Trench insists he heard something else. Tear you apart. Made his ears bleed. Our equipment found no evidence of anything beyond the primary resonance. Trench's medical tests show nothing amiss. Demonstration purposes only, not actual OP. Вони просто перезапустили це відео, так? The projected image from each slide is a physical portal into another dimension. Only one slide remains. Dylan's sister burned the rest in ordinary before we could intercept. The text on it, color slide film, так. This side towards screen, and the number 36. Ага, він спускає вниз, але зараз чомусь не працює. О, ні, це буде ще один пазл, так.
hadron containment and siphoning particles. Hadron and the hadron resonance are arguably the greatest assets this bureau has ever possessed. The security of Hadron is unspeakably vital, which is why we have bullying from the majority of bureau employees. This report details the containment procedures required for the Hadron containment chamber, including details of the blank being pumped into the containment cell, mechanical upkeep of the resonance siphons, and the arrangement of the acoustic pillars to dampen or amplify the sonic range of the chamber. Note, for more information on the proper operations procedures of the resonance siphons and additional reports is coming, so refer to file 731-1834 report. I don't like it. Expedition 3, we located the source of the resonance in Slidescape 36. It is an entity, a living organism of a considerable mass. I've named it Hadron based on its physical shape. Hadron? We built a was container that for it. You? Did he bring you here? Is that why you brought me here? Huh? You're here. They have you. I know you. I remember from Ordinary. I thought I'd never see you again. Hang on, I'm coming. I'm Dr. Casper Darling, and this is my final message. It's not the end. But after this, I won't. I exposed myself to Hadron Resonance fully. It's changing me. I've seen. Shown so much. Slidescape 36 was where Hadron stopped the spread of another. It's terrifying. It really is. It's another source of resonance. Trench was exposed to this other. It will now spread. I've done everything I can to stop the Hadron Resonance amplifiers. I don't know if it'll make a difference. I won't be here when it happens. I should have told him anymore. I'm being sent one more lesson. Something wonderful, I think. А де ж ти будеш? Think shop?
Hey, my dude. Будь тепер я зможу відкрити? Так. Будь тепер ворота відкриються. Вау. Through here? You are coming through so strong. Darling, use this HRA to lock the door. I have to rip it off to get in. Okay. Are you sure? Okay, I'll be there. Hang on. Оу. Це, мабуть, отак. Hi. I made it. Мені ця штука дуже нагадує... кімнату, в якій ми подорожували в часі в тій іншій грі Microsoft, про яку я казав. Яку я постійно забуваю. Телескоп такий. Якось зможе пригодитися. Це таке. Оу. Тепер мені треба підніматися, так? Що тут? Так, знищили хілку.
Дуже сподіваюся, що якщо ми тут програємо, нам не доведеться з самого початку все робити. Форсі телепортуватися тут. Телепортуватися, стрибнути туди. Скільки ще поверхів у вас буде? Це ж має бути все уже. Чому ще ні?
захоплі. Що там ще є декілька рівнів підйому. Тепер просто треба добратися до Polaris або Хедрона, або як ви його називаєте. Ми зможемо туди долетіти. Ні, зможемо. No. The poster comes down and there's nothing there. It's just the cell and death. I was wrong. There was never anything there. Hello? Polaris, are you there? Please, please, I just want to sleep. Never let me sleep. Yeah.
Оце нормальні титри, оце цікаво. Breaking the second, third wall can't stop. Happy. Це не кінець гри, правда ж? Federal Bureau of Control, how may I help you? I need those field reports typed up and in management's hands first thing tomorrow. The Bureau's the best at what it does. Protecting everyday Americans from foreign threats. There's the new girl, standing around daydreaming, and she should be getting work done. Who the hell does she think she is? The director? Heck? Please give me a chance. I can do better. Huh? You're late. I'm sorry, ma'am. No, he's not in. No, not today. A research project he has to oversee. Yes, top secret stuff. Office. Range. Це якісь спогади, так? Мабуть, треба спочатку взяти, що на борді, я підозрюю, що нам далі треба буде йти по цьому офісу все одно. Мабуть, ми будемо виходити з нього. Я підозрюю. Пошту на всі столи. My pleasure. Я з тобою все окей? Anything for the bureau. You're dismissed. Thank you for giving me a chance. A control. You're dismissed. Glad to be of assistance. The forms. You're late. Sorry, I'm sorry. Ви просто сидять і чилять. What? Я не думаю, що це нормально. Why do they keep you around? Right away. Right away. Мені здається, що моя задача не робити все це. I'm sorry. А вийти звідси. Why do they keep you around? I can fix it. I'll try harder. Director's office, yep. Director's office. Are you sure you are not lost? Maybe you can find yourself in the director's office. Mm-hmm.
що я казав. Що ці квести будуть знову і знову. I'm a little bit confused. Місія ніколи не закінчиться. Так, воно пішло по кругу. Добре. Шукаємо вихід. Це буде в директор's office. Але чому я не можу туди зайти? Що я пропускаю? У нас відкрита тільки Executive Affair і прохід до Director's Office. Так? Зачинено. Якась глючна картина. Вони не зовсім правильно зробили текстуру картини. Оу! Директор's mail to his office. Ми зараз пістолеці принесемо. По-любому, ми зараз принесемо пістолет йому. Oh, great. I was just waiting for my mail. Just, please, take the outgoing mail as well. Thank you. What? What is happening? I don't like this. No, this isn't me. I'm not me. I can't.
feel anything. I don't want to be alone here. Where am I? What is this? I want it to end. Wake up, please. I want to go home. Приполенько. You should keep trying. You are getting closer. I need to go inside. I need to keep moving. Go away. Don't bother me. Я знову треба пошту знайти. Ще щось відкрилось. Я можу взяти, зайти туди. Там немає картки. Один, два, три, чотири. Ні. Добре, давай досліджувати все, що є навколо. Десь має бути якийсь айтем, кнопка, що завгодно. Нічого немає. Тут нічого немає. Може просто треба чекати, я не знаю. Оу! Острий якийсь. You're late. You've got something. Thank you.
Я нічого не бачу, з чим я можу взаємодіяти. І кімнати більше. Олець, типу. Брат наш. Нова пошта не приходила. Камон. Це повинно бути якось пов'язано з Діланом. Я ж по-любому шукаю пояснення, занадто складне, воно повинно бути простим, типу, кажу, постій біля Ділана, подивись на нього. Прийди сюди. Ні, це тренч. Можуть тільки стрибати. In a new director. Do your job. Привіт. Я не знаю, може треба якийсь один із квестів виконати. Щось пікає. Тобто я маю хоча б одну задачу, я зрозумію, я маю хоча б одну задачу виконати, після чого з'являється пошта. Hiss got Trench first. He turned on the projector. He let them in. I have to remember. The Hiss. The Hiss is the enemy. Oh.
hiss burrowing in. I'm trapped in here. They're taking over. Fuck this shit. I will fight this. I will find a way to push them out. All right. Welcome back. I knew I chose a good assistant. I need my gun. You are a worm through time. The thunder saw storage you. I know what I must do. Start at the beginning. I should have seen it earlier. This is my mess to clean up. My fight. No one else's. I am the director. Hello. This is Dr. Casper Darling. I have a classified message for the director of the Federal Bureau of Control. I have sad news. Hedren is gone now, but it was not a source. It was a catalyst. Do you understand? You must go to my office, the endgame. It will be revealed. Це все ми. І ці тіла в повітрі, це модель Джес. Find Darling's office. Central executive. Як я повинен знайти офіс Дарлінга? О? Ага. You're gone. Dead. I can't feel you. I can't. This is what Dylan wanted all along. But there is something. I can feel it, but I don't know what. The motel is a place of power, of change, a place to pass through, connecting everything. This is a dream inside my head. Why shouldn't it take me anywhere I want to go? Які двері не відкрились? Відкрились двері в кінці. О! Oh. Oh. Really? No matter who I mean, but she turned out just the same. There was a knock on the door, a thump on the floor, and the party turned insane as she called out her name. Відбувається.
This is so weird. This is so weird. But it is my head. Grow brighter. Around one constant, they revolve. Hedron is dead, but you're alive here in me. Maybe Hedron put you in our heads when we met her. Maybe you were always there, and she was just trying to teach me how to trigger you. Maybe I'll never understand. Maybe I don't need to. Trench was the first to be corrupted by the hiss. Slowly, over the years. His need for control only made it worse. It was Trench who took the projector to the nostalgia department. He opened the door to the hiss. Just like that. With Hedron dead, the hiss tried to corrupt me too. But I'm stronger than them. We're stronger. They're waiting. They'll try to stop us. Мені сподобався фейковий кінець гри. Ready shield. Turn off this light projector. My sister had this dream. A bad dream. The whole world was dreaming with her. Dylan? She convinced herself that she was awake. She's always been stubborn. I knew I had to end her dream. I had to wake her up. I had to rip down the poster she'd been staring at. Cut off her eyelids to make her see. To save her. Still there somewhere. Locked inside. I know, because that's how it was for me. MTT special filter. Prepare for power boost. Redirected feed. Boss fight there. Я зрозумів. Нас забустили. Ідоки. Думаю, мені треба трошки відновити здоров'я. Хтось?
да? Яко кажучи, у мене скоро не буде часу на все це, але я так розумію, що мені треба ще кілька рен пройти. Типу для того, щоб гра вважалася закінченою. Мені вистрілив. Ітів не вистачає. Будемо спочатку. For the love of God. Шлях уже доступний. А для чого? Стані тільки платформа розсідається, окей. Бачу, де ти.
Воу. Ну. Звалився. Все було добре. Все було добре. До моменту, поки ми не звалилися. Добре, остання спроба. Після чого треба буде вже відключатися.
Dylan's in a coma. I don't know if there's anything of him left in there. If he'll ever find his way back. The portal's been closed, but the hiss is still in the oldest house. And the lockdown can't be lifted as long as any trace of it remains. I'm working on a solution with my management team, but there is still a long road ahead. I'm the director of the Federal Bureau of Control. We're in this together. You and I. Супер. Так, тоді Game Director було написано Leave. Типу тоді, коли були фейкові титри, коли було фейкове закінчення гри, там була якась нісенітниця написана. Окей. Ми пройшли гру. За прокручені титри щось дають? Ні, просто скіп. Нова зачіска. Crisis is now over. Your work is not done. А, crisis is not over. Ну, типу, є ще пачка квестів, які можу поробити, так, але... Але в цілому ми закінчили. Range. Так. Ну, супер. Тепер ну правильно, тепер можна просто виконувати інші сайд-квести і продовжувати існувати. Shawshank Redemption. That's the name of the movie I was thinking of earlier. Not important, but that was it. Patient. Talk to the board. Окей, я думаю, що ми ще наступного разу зробимо маленький стрім, закінчимо, я так розумію, як епілог буде. Після чого, власне, вже попрощаємося з контролем. Скоріше за все, тож. Всім гарного дня. Треба відправити вас в рейд до когось із наших любих компаньйонів. DLC? Так, цілком може бути. Цілком може бути. Я ж кажу, ми наступного разу все ще будемо грати в Control з тієї простої причини. Що ми ще не пройшли всі квести, які виглядають як... Ну, основні чи додаткові. Так, хто у нас є зараз, хто в марафоні? Дуже багато людей на марафоні, тож... Руда борода. Відправляємось до ТБ. Kingdom Come Deliverance. Непогана гра, яку я, можливо, колись пограю. Якщо в мене зовсім закінчаться всі ігри, які грати. Тож, всім гарного дня, до зустрічі, відпочивайте, понеділок був вчора, сьогодні вівторок, у вас він вже майже закінчився, у мене він в самому розпалі. Всім ще раз гарного дня, до зустрічі, і побачимось вже завтра на Dead by Daylight. Сподіваюсь, буде два стріми. Всім па-па! Так, все вірно, маратон, це як тепер по-правильному треба говорити.